Микола Дудник – віце-президент Асоціації філателістів України. Збирати марки почав восьмирічним школярем. Тоді, у 60-х роках, в його альбомі з'явились перші тематичні колекції фауни і флори. Давав школу 15-20 копійок і з тих грошей відкладав і купляв собі марочки. Бо тоді марки коштували 1, 2, 3, 5, 4 копійки, ну 6 копійок. Мабуть, максимальна ціна була 10 копійок. Нині колекціонери купують поштові атрибути, здебільшого онлайн, розповідає Микола Дудник. Одержують впольовані знахідки рекомендованими листами з будь-якого куточку планети. Цінуються у філателістів марки з обмеженим тиражем та певних років випуску. Друкували марочки, допустили помилку. Марки пішли в продаж, помилку винайшли, скажімо так, вона вже не була виявлена. Марки знімаються із обігу, але якась вчитника була продана, і яка кількість продана була, як правило, ніхто не знає. Ось ці марки стають більш-менш рідкими. Закарпатті теж марки є рідкісні наші. Це 44-й рік, коли були надруки «Закарпошта», «Закарпатська Україна». Той короткий період був, на марках угорських робився надрук. Цих марок теж не так багато залишилось на руках, от вони теж є рідкісними. Нині у Миколи Дудника унікальне зібрання марок, присвячене грі, яка розвиває уяву, логічне мислення та кмітливість. Шахам – це його гордість. На сьогоднішній день ми зібрано всі марки, які пов'язані з шахами. Таких марок, які випустили, ми їх немає, таких немає, не існує марок. Ну, самі цінні марки – це старіші трошки марки, 51-й рік Куба. Там ціла серія марок. Це не так дорого по грошах, але цінність в тому, що їх мало, цих марок. Невеликий тираж філателістів, які збирають спорт, в тому числі шахи, розбирають, як правило, їх, тому ці марки чисто рідкісні. Зберігати таку колекцію десятиліттями справа нелегка. Вологість здатна не лише знецінити марку, але й у випадку з цвіллю попсувати ту, що знаходиться поруч. До речі, вартість марок в Україні зростає. Нині вони коштують майже стільки, як і за кордоном. Тому філателія, як захоплення, з руками стає рідшим явищем, адже не усім по кишені.